Ілюстрація з єдинорогом прикрасить нову дитячу книгу українського видавництва. Авторка малюнку – 10-річна кропивничанка Катерина Савіна. Це малюнок на конкурс. У мене тато на війні, він нас захищає. І ця єдинорожка нас захищає і допомагає нам спати. Він тепер не дає нам сни, а захищає нас і допомагає нашим захисникам. Це місто, в яке він приносить перемогу. Дівчина навчається художній майстерності, дуже любить єдинорогів. Тож не дивно, що одна з її улюблених книг – «Марго і єдиноріг, що жив у буфеті Надії Гармазій», письменниці з Кропивницького. Читала дуже багато раз, я вже помню з цієї книжки. Давай відкриємо якусь сторінку. А що на цій сторінці, про що? Про те, що вона залишила тут сахар на доріжці, і на ніг понаступав дідусь. Коли дізналася, що у історії єдинорога буде продовження, неабияк зраділа. А коли видавництво оголосило конкурс ілюстрацій, долучилася без вагань. Усього у відборі взяло участь майже півсотні дитячих робіт. Втім, до видання увійде лише 3 дитячих малюнки. Видавництво «Читай українською» орієнтовано передусім на потреби своїх читачів. І мені дуже імпонує їхня філософія творити книгу разом з тими, хто її буде читати. Це дуже важливо, тому що таким чином вдається врахувати не тільки побажання, мрії, але і дослухатися дійсно, чого хоче сучасна дитина, про що хоче читати дитина. Адже разом з малюночками на наш конкурс надійшло чимало вигаданих історій, коментарів до цих малюночків і побажань, про що б саме могла бути ця нова історія. Яку назву матиме нова книга, її автори тримають в секреті. Втім, книга побачить світ уже цьогоріч. А Катерина тим часом з нетерпінням чекає, яку ж пригоду єдинорога прикрасить її ілюстрація. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.